лаву сюди поставте мотоцвят. Так, бабуся, присядьте. Так, дівчата. Нормально. Нормально. Так, хто ще нам бабусі поможе вартувати, помагати? Давайте, давайте. Ходите, нам помощники, не соромитесь, ходите. Тут вы будете понимать, что надо. Да, не складано. Ой, діточки, ви на лобочки, просимо вас. Ті не бачили нашої бабусі на торгу. Ось ми не бачили, ось ми не бачили, не разом. А наша бабуся на піку. Своє бабусю подала. А ми бабушки, пані